Перші 24 тисячі доз американської вакцини Moderna надійшли на Кіровоградщину. У найближчі дні препарат розподілять між пунктами щеплень. Імунізувати ним будуть організовані колективи кількістю до 15 людей, повідомили в облдержадміністрації. Записатися у чергу всі охочі можуть через сімейного лікаря. Загалом впродовж місяця планують щепити 12 тисяч осіб. Для набуття стійкого імунітету до коронавірусу необхідно дві дози вакцини. Ревакцинація має відбутися через 28 днів після першого щеплення. В ОДА також додали, відповідно до лабораторних випробувань, ефективність вакцини сягає близько 94%. Модерна однаково добре захищає від усіх штамів ковіду, у тому числі від індійської дельти. Це МРНК вакцина, вона схожа за еквівалентна до Pfizer, відомого всім, і в принципі має такий ж самий спосіб застосування. Зберігання теж не відрізняється, плюс 2, плюс 8. Єдина відміна – в флаконі 15 доз. Тобто тому знову ж таки будемо використовувати для організованих колективів, щоб не втрачати залишки вакцини.